Для «Голосу Америки» я Руслан Петричка. Верховний суд США дозволив американським поліцейським брати зразки ДНК у всіх арештованих ще до того, як було доведено їхню вину і без дозволу судді. Верховний суд прирівняв тест ДНК до інших рутинних процедур при арешті, таких як фотографування та взяття відбитків пальців. Опоненти кажуть, що тест порушує право людини на приватність, адже ДНК розкриває чимало інформації про людину, її етнічну приналежність, генетичні хвороби, родинні зв'язки тощо. А також, кажуть вони, невідомо, що далі поліція буде робити з цими тестами, як вони будуть зберігатися і чи є гарантія того, що цією інформацією не будуть зловживати. Прихильники запровадження обов'язкового тесту ДНК при арешті стверджували, що це допоможе оперативно перевірити причетність підозрюваного до інших нерозкритих злочинів. Тест дозволить нам розкривати вбивства та інші особливо тяжкі злочини, у яких нападник залишив ДНК, навіть якщо це сталося кілька десятків років тому. Рішення Верховного суду набирає чинності у всіх 50 штатах та на федеральному рівні. На сьогодні в базі даних ДНК, зібраних поліцейськими США, міститься понад 10 мільйонів зразків генетичної інформації злочинців. Тепер ця цифра, очевидно, швидко зростатиме. Для «Голосу Америки» я Руслан Петричка.